склад Дніпровської міськради може змінитися. Громадськість розпочала процедуру відкликання депутатів. Розглядають діяльність виключених з самопомочі за зраду партійних інтересів секретаря міськради В'ячеслава Мішалова та голови бюджетної комісії Артема Хмельникова. Необхідну для початку процесу кількість підписів уже зібрали. Численні скандали навколо діяльності секретаря міськради та голови бюджетної комісії у квітні вилилися у голосування за їх відсторонення від посад. Проте рішення не підтримала промерська більшість. Трохи раніше обох виключили з партії, по списках якої дніпряни обирали своїх представників у міськраді. Керівництво самопомочі вимагало від Хмельникова та Мішалова тоді ж скласти мандати, але то не було почути, незважаючи на зобов'язання, які ті взяли на себе під час передвиборчої кампанії. Тепер єдиний путь – це дійсно ініціатива. Группа общественности, которая будет собирать подписи, которая провела мероприятие. Я рад, что у нас в городе есть такие инициативные люди, которые смогли организовать данное мероприятие и, соответственно, я так понимаю, будут дальше продолжать двигаться в этом направлении. Процедура відкликання депутатів починається з народної ініціативи. 300 чи більше містян, які не задоволені діяльністю своїх обранців, реєструють відповідне звернення. Вихідними обурених роботою Мішалова і Хмельникова прийшло на збори так багато, що й реєстрацію довелось подовжити. Через це захід розпочався із запізненням, та все ж таки частина людей не змогла потрапити до зали. Всім відомо, реконструюється мост. Тендер був на 177 мільйонів, який виграла компанія, яка має його чинити, і їм має було хватити цих грошей. По набережці на 56 мільйонів, від Мірєво-Херсонського до Космічної, а після цього через рік йде доп. Гроші на 20 мільйонів. Це напряму протирічить програмі самопомощі, де нет никаких обоснований на увеличение суммы. Если вы пройдете по набережной, то вы увидите, что срываются все сроки абсолютно. По депутата Хмельникова были еще всякие, достаточно подтвержденные разными косвенными признаками слуха, что он занимался и рейдерством. То есть нечистоплотность видна по многим факторам. Народна ініціатива вже набула юридичної сили. Ілля взяв на себе складну багатомісячну роботу з інстанціями та документами. Каже, то не буде просто, але хтось має цим зайнятися. По процедурі ми повинні зібрати, якщо вже переходити конкретним цифрам, там не менше, ніж 4,5 тисячі підписів, якщо я не помиляюсь, там воно вичитується, це квота. Ми приступаємо до збору підписів, завтра я, як уповноважений зібранням чоловік, подаю документи в ТВК. З моменту реєстрації ініціативи в ТВК у робочої групи буде 20 днів для збору необхідних підписів. Дніпрян, які також не задоволені роботою депутатів Хмельникова і Мішалова, запрошують з паспортами у Центральний офіс партії «Самопоміч» на Старокозацькій, 62, або на Пушкіна, 3, в офіс відкритого простору «Демальянс». З такою ж процедурою у Кривому Розі та Кам'янському вже вдалося очистити лави місцевих рад, в тому числі від зрадників самопомочі. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.